Мы вот с Грубником живы до сих пор в Донецке, потому что он взял с меня страшную клятву, что я нигде не буду находиться более чем 20 минут подряд. Якщо раптом ви собі ставили питання, а як там справи у колаборантки, пропагандистки та й загалом не надто адекватної людини Тетяни Монтян, то я вам розповім. У неї все не дуже добре, це якщо м'яко кажучи. Людинка, яка всі ці роки топила за руський мір, за ідею Путіна, закликала українців здаватися в російський полон тощо, стикнулася з жорстокою реальністю. На Росії її цькують і не лише пропагандисти, а й просто звичайні росіяни, а на окупованих територіях, як виявилося, вона взагалі боїться за своє життя і не сидить на одному місці більш ніж 20 хвилин. Бо каже, що на окупованих територіях багато проукраїнськи налаштованих людей, які можуть здати її розташування ЗСУ. Ну, за що боролась, як то кажуть? Я нігде не буду знаходитися більше, ніж 20 хвилин підряд. Потому что это как раз то время, что если меня там какой-нибудь ждун срисует и стуканет на ту сторону, то как раз вот успеет Хаймарс прилететь. І ми соблюдаємо ті нехитрі правила і поки що от живі, як не странно. Якось, бачите, далеко не всі на українському Донбасі фанатіють від того, що там робить Путін та такі божевільні, як Монтян. Більш того, навіть ця ж Монтян вже розчарувалася в тому, що зробив Кремль з ідеєю руського міра, в яку вона так свято вірила всі ці роки. Вона раптом відкрила очі та побачила, що весь руський мір диктатора базується суто на крадіжках, корупції та на обмані. Саме тому, за її словами, війну відкрито в самій Москві Путін піарити не хоче. Натомість тягає людей на фронт з регіонів. Зараз ви знаходитесь в Москві. Какие вообще впечатления, какие ощущения? Ну нет здесь войны. Войны нет. Война где-то там далеко. Как вы думаете, почему? Ну, потому что не пиарят, как бы, что люди, вставай, страна огромная. Наоборот, идет пиар, спи, страна огромная. Ну, наверное, если там страна проснется, начнут спрашивать, а что, Тимур Иванов один там воровал вместе с этим незначительным количеством остальных товарищей, которые, как бы, присели вместе с ним, а что, это никто не знал, не видел, кто-то был не в курсе. Люди начнут задавать вопросы. А ніхто, як би, я так розумію, не хоче, щоб люди питання задавали. Людям проще спати в теплій ванні і думати, що где-то там за них порішають. Тим більше, що фронт хоч як-то движеться, і народ вважає, що все в порядку. А на самом деле вовсе не все в порядку. Та після операції ЗСУ в Курській області до багатьох росіян вперше за ці три роки, до слова, стало доходити це розуміння, що війна, точніше не війна, а СВО, вона не десь там далеко, а вона вже ось тут, під Курськом. Враховуючи корупційну складову, яка в Росії на дуже високому рівні, то є всі перспективи побачити цю СВО вже і під Москвою. Я в цьому чомусь не сумніваюсь. До речі, Монтян взагалі перестала розуміти те, які ж цілі у цієї СВО, яку вона підтримувала всі ці роки і продовжує підтримувати. Поки що ніхто не знає навіть, какові цілі СВО. Потому что, повторюсь, денацификация – это не может быть целью. Когда воюешь с коллективным Западом, объявлять цель денацификации какого-то с**иха, ну это просто несерьезно. Чув, Путін? Незадоволені тобою ті, хто тобі повірив і зрадив Україну. Але нічого. Монтян, ти ж сама за це все, ось за цей русский мир та за Z-ідею топила. Раніше примарні та абсолютно божевільні цілі СВО тебе не напружували. А зараз подивіться, як вона заговорила. Ну нічого, Монтян, як і Царьов, думали, що вони, зрадивши Україну, будуть комусь там на болотах потрібні, але ні. Зрадників не люблять ніде. Навіть у такому режимі, як в Росії. Власть – ДНР, яка причасна до нас по російським діям. Ей, ви! Пиджака Кирилсаков, а може навіть і Павлова. Путін, наверное, не безсвітен. Один вояка, який добровільно пішов на так звану путінську спецоперацію, звернувся до псевдовлади ДНР та звинуватив їх у тому, що вони розкрадають ті гроші, які Кремль виділяє, зокрема, на виплати окупантам. Він прям здивований, що псевдоуряд колишнього МММщика краде гроші у путінських військових. Диво якесь. Многі донецьких воєнслужащих, в тому числі і каскад,
которым я прохожу службу, с осени до старого, не получают денег. Просто не получают денег на жизнь. На что жить? На что жить и не платить. Мы пока не платим. Пока не плачем, сцепили зубы. Терпим и ждем. Надеемся на бессовестную совесть или на что-нибудь еще. Терпим и ждем. Це прям якийсь девіз багатьох росіян. Бо така філософія в русском мірі явно знайшла свій відгук в масах, як то кажуть. Але загалом, про що говорить нам ця проблема? Та, власне, про те, що російське військо через подібні історії вже стикнулося з розчаруванням і втратою будь-якої мотивації. Бо таких відео не одне, не два, їх сотні. Не по ДНР, а по всій Росії. Окупанти переважно для чого йдуть у армію російську та їдуть в Україну? Щоб заробити гроші. Гроші, це я не сперечаюсь, це реально потужна мотивація для багатьох росіян вбивати та йти знищувати іншу країну. Тут принцип найманців працює. Але він же ж працює як в один бік, так і в інший. Бо дивіться, що робить зараз Путін? Путін дивиться і бачить, що ага, кордон Росії прорвано, війська з України я не хочу масово перекидати під Курськ, значить комусь треба йти воювати. Поки на якийсь час закину фронт строковиками, але вже подумаю і на перспективу, бо логічно, що строковики закінчаться рано чи пізно. Як мені залучити до армії більше людей і не оголошувати при цьому мобілізацію? Правильно, підніму зарплату тим, хто йде служити по контракту. Хоча б на папері, на постерах. Нехай ця сума буде в декілька мільйонів рублів. Бо ті, які добровільно йшли воювати за менші гроші, логічно, що вже закінчилися. Тож тепер виплати там цим контрактникам складають по 2 мільйона рублів, якщо я не помиляюсь. Хтось на це явно клюне і піде за цими, типу, легкими грошима. Але обіцяти це ж не значить одружитися. Гроші, якщо і виплачують комусь, то лише частково. Багатьом, в принципі, нічого не дають. Ось і виникає втрата мотивації і подібні відосики в інтернеті. Чим більше таких розлючених солдатів буде, тим же ж гірше для Путіна. Бо в перспективі саме ці солдати можуть розвернути свою зброю, піти на Кремль та запитати там десь на прохідній. Чуєте, а Путін коли погуляти вийде? Бо нам тут кожному він винен по декілька мільйонів рублів. Люди, якщо вас так можна назвати, ви що, не нажрались, що ли? Ви не нажрались за цю війну? І такі, як ви, якраз і жруть, і ротом і жруть. Тогда, когда солдатами доедают. Нет, не так. Моя дурная голова никак не принят, что есть люди без стыда и совести, которые за бабки готовы и в рот дать. А ось це мене прям повеселило. Слухати, як найманець, який сам за гроші пішов виконувати забаганку Путіна, зараз звинувачує російських чи ДНРівських чиновників у тому, що вони за гроші готові виконати будь-яку забаганку кого завгодно. Це ж якась комедія. Дайте деньги, пацаны, потому что они вам должны. А вы греев крест, жирный сверх, галстук, им должны все. Тем, что у вас наявилось, ты Донецка не вынесли. То, что у вас вилами не затыкали. Отдайте деньги, пацаны. Отдайте. Ось це, про що я і казав. Хоч це і комедія для місцевих посадовців, впевнений в цьому, але ця комедія спокійно може стати трагедією. Спочатку для Пушилінської псевдовлади, а потім того й диви до кремлівської хвилі дістане. Україна поміняла всі наші плани на нашу життя. Строю на моди сіть, який нам абсолютно не нужен. Какого числа почались всі события? Суджено чоло 6-го. У нас ми слышали все, но только слышали. Росіянка з Курської області, яка явно до 24-го року підтримувала цю СВО, підтримувала дії Путіна, підтримувала «Русский мир», з подивом дізналася, що виявляється, в цю гру можна грати вдвох. І що коли якась країна розпочинає агресивну та неспровоковану війну проти іншої країни, з часом, виявляється, може прилетіти і ответочка. І війна бумерангом прийде назад до того, хто її розпочинав. Давайте послухаємо, що говорить ця запутінська патріотка. Прилетіла, свистіла. Работала ПБО, а это было вторник, среда. В четверг у нас было закрыто все. В один момент магазины, аптеки, больницы, ну все, все, что оборвали полностью от жизни. У нас ничего не было.
А потом пропала связь. Вначале она была там немножко, Wi-Fi, потом отрубили эту связь, отрубили телевидение нам. И началась веселуха. Били в субботу уже, суббота, я не помню, какое-то число. Я вышла ночью, как всегда, началась работа ПВО, а к утру началось все. Танки, гради, били со всех сторон. Спеціально не перебував, щоб послухали, як воно було. Нічого не нагадує. Я думаю, що ті, хто з Донбасу, мене особливо зараз зрозуміють і згадають, як починалася війна для українців на сході нашої країни. Тоді, коли Росія вводила своїх зелених чоловічків у наш регіон. А потім, як у 22-му році, ми всі вночі прокинулися від повітряних тривог по всій країні та вибухів. Щоб ви розуміли, ця жіночка допомагала своїм мальчикам, які пішли тероризувати та захоплювати нашу країну. А тепер, відчувши на собі те, що ми відчуваємо упродовж 10 років, вона якось так засумувала. Не подобається їй. Хоче, щоб було як раніше. У мене невтішні новини, жіночко, як раніше вже не буде. Ніколи. Не ми це починали. Тільки коли російська армія вийде з нашої землі, тоді й можна буде говорити про, бодай, якусь нормалізацію. Били з усіх сторон. І Україна нас, і Україну ми. Тому що ми живемо так на вулиці, що у нас виходить, якщо нам летить в голову, то б'ють наші. Якщо в лицо, то значить це Україна. Ну, працювали всі. Є ще інша жіночка з Курщини. Вона теж дала коментар російським пропагандистам та розповіла про те, що з такою кремлівською владою вона не знає навіть, а чи зможе повернутися додому до зими. Бо зараз її оселя перебуває в зоні СВО. Я стоїм на гуманітарку, щоб хоча б дали подушку, чи що там дають. Вот. А що делать? Ми приїхали, в чому є, то ми приїхали. Надіялись теж дня на 3-4, хоча б к зимі повернутися. Хоча б речі зимні залишились цілі. Ну дивіться, пропагандисти ж по їхньому телевізору говорили, що треба готуватися до того, що буде потрібно жертвувати територіями Курської області. Говорили. Значить, що? Правильно, народ прогріли. А тому я, чесно, не дивуюся, що в країні, де влада давно вже поклала на свій народ щось дуже велике, ніхто нікого ні про що не попереджав та й не евакуйовував нікого. Ба більше, навіть оборону там не побудували належно, щоб такого несподіваного розширення зони СВО не сталося. Коротше, без коментарів. Руський мір, він такий. Я вам дякую за перегляд і вже традиційно кажу, щоб «Руський мір» не поширювався Україною або ще іншими країнами світу, саме зараз час підтримати наші сили оборони, бо лише вони захищають нас від російського зла. Прошу, донатьте, не пропускайте перевірені збори. Навіть 10 або 50 гривень з кожного – це багато, коли нас усіх багато. Також прошу, якщо не складно, поширюйте проєкт цей у соцмережах, щоб дедалі більше людей бачило правду про злочини російської армії на окупованих українських землях. Дякую.